допущено жодного пункту. Чому? Був відповідний лист міністра внутрішніх справ, його продублював, або, можливо, паралельно надав Миколу Олександровичу з проханням започаткувати процес відбору кандидатів від громадськості до складу поліцейської комісії. Відповідно, враховуючи ці подання, ми на сайті обласної ради в розділі повідомлення з 25.02 до 25.03 виписали умови подання документів. Ну, так сталося, подало 4 кандидати, використавши оту наявну інформацію. Ці 4 кандидати є зараз у вас в списку, і вони прохання їх виносити на розгляд на сесію. І зі 4 шляхом рейтингового голосування ми оберемо 2 представники громадськості. Тому що воно дійсно питання. А скільки потрібно? 2. А два без облора. А дає 2. А всього комісія скільки чоловік включає? 5 чоловік. Я думаю, що не треба затягувати, у нас скоро поліції не буде. І так збільшується кількість ДТП і... Ну, насправді, те, що не було якось доведено до відома депутатів, викликало трішки таке нерозуміння їх стосовно формування складу цієї комісії. Думки дуже розділилися, і побажання таке, що на сесію все-таки, щоб ці люди прийшли, розповіли про себе, про свої наміри, як вони будуть здійснювати ті завдання, які будуть перед ними стояти. А до цього часу кожен депутат якби ознайомиться ще більш детальніше з тими характеристиками і об'єктивками цих людей, і вже на сесії будемо визначатися, тому що насправді дуже... Ну, скажімо так, неоднозначна ситуація по цьому питанню. Будь ласка. Наталія Михайлівна, будь ласка. Ну, наскільки мені відомо, Микола Олександрович дійсно під час зустрічі з громадськістю неодноразово наголошував на те, що буде подібний конкурс і запрошував громадськість брати участь у цьому конкурсі. Тому моя позиція така, що кожен з нас має право на свою думку, і тому колеги ви почули. Але якщо оголошення було, воно було зроблено 25 лютого, всі протягом місяця, хто зголосився, то зголосився. Ходити за всіми громадськими радами області і за всіми громадськими організаціями, їх запрошення якось окремо, я вважаю недоречно. Ну, в принципі, на розгляд сесії, але я за питання не буду.